у авральному порядку, як кажуть, на той період іще 2007 рік, 2008 рік, треба було, як кажуть, облаштувати і, як кажуть, для статистики зробити все можливе, щоб до кожного, як кажуть, для кожної організації, до кожної установи робити так звані пандуси. Ми тут привикли говорити про пандуси, но доступність середовища включає 9 ознак, які мають бути присутні для того, щоб забезпечити універсальний дизайн у населеному пункті. Тротуари, переходи, то, щоб забезпечити просто пересування містом. Інше. Наявність визначених місць для паркування автомобілів інвалідів. На жаль, я у Якшарі не побачила жодної парковки. Жодної. Доступність до громадського транспорту, забезпечення громадським транспортом, посадка в автобуси, перевозка, є представники автопарку. Є таке питання, як загаття, дуби. Звідти інвалід виїхати не може і повернутися не може, крім таксі. Хіба наша пенсія дозволяє таксі, але нема. Щодо до автостанції. Я був сам там, провіряю. Пандус є, палатка з перед нього стоїть. Торова. Кажу начальнику, ну на що тут пандус? Щодо соціального захисту. Люди працюють серйозно, роботи много, допомагають. Але фінансування не дозволяє то робити, що би ми хотіли.